У нас є дві теми для розмови. Перша тема для розмови – це ця зима конкретно. Що можна зробити для того, щоб вже цієї зими трошки знизити платіжку? Що, в принципі, потрібно робити для того, щоб ситуація з одного боку виправлялася і люди платили значно менше, і щоб це стимулювало розвиток економіки? Ми хочемо тобі презентувати проєкт, і що ми пропонуємо робити для того, щоб платіжка у людей, ну, якби в перспективі ставала менше. У для когось платіжка стане меншою на там 50 плюс-мінус відсотків вже наступної зими, для когось пізніше. У нас в цій концепції є розуміння, що платіжка для когось стане менше вже цієї зими, чи немає? Зараз ми хочемо поговорити про дві речі. Це окремі речі. Так. Перше, що робити цієї зими? Що ми можемо запропонувати? Можемо з цього почати? Можемо. О, давайте почнемо з цього. Що люди ж зараз чекають. Давай цієї зими. Люди обігріваються двома речами. Або газом, це якщо індивідуальний будинок, якщо вони живуть там в передмісті, або центральним опаленням. Якщо з газом уряд розібрався, і ціна буде нижча за рахунок того, що Нафтогаз виставить меншу ціну, ніж була того року, то з централізованим опаленням у нас є колізія. У нас законодавчо неможливо наразі сьогодні змінювати тарифи на опалення. Не можна. До травня 2020 року. Тому що у нас було два закони. Робив просто. Був старий ЖКП. І там послуги називалися опалення, гаряча вода. А потім прийняли новий закон. І вони стали централізоване опалення і централізоване водопостачання. Тому діють старі контракти до травня. І в них вони зафіксовані. От яка була ціна в січні 19-го, отак вона і буде до кінця опалювального сезону, за законом. Якщо можна, я переверну, щоб одразу ілюструвати, як це працює. Ось вам наглядна картинка. Місто Київ. Ціна у нас знизилася, тариф залишився. От така ситуація. Але наразі я, як споживач в Києві, плачу за тарифом, який вищий за той, який би міг би бути при цінах на газ, які зараз поточені. Просто, на жаль. Радше, хочу сказати, що ми можемо тільки зміною до закону вирішити це. На жаль, я вважаю, що так. Володимир Олександрович, дивіться. Ми з ціною на газ справились. Для того, щоб тариф також пішов нижче цієї зими, на тепло, у нас є короткий законопроект, дуже короткий, який можна від президента внести як невідкладний. І прийняття цього закону призведе до того, що у нас тариф для населення знизиться. Людям головне розуміти, що не буде вище, а буде менше. Не вище, це вже точно. На цю зиму ми захистили споживача від того, щоб тариф зріс. Це вже сильно, тому що він традиційно зростав. Вже не буде зростати. У нас є новий регулятор, адекватний. Скільки ми розуміємо, повноваження перерахунку тарифів – це регулятор. Регулятор цього ще не бачив. Що я пропоную просто? Ми між собою, в смислі з регулятором не проговоривши, зараз хочемо пропонувати президенту внести закон, ще не зрозуміло, чи він приведе до зменшення реального тарифу. І оголосити найгірше, що ти коли завищуєш очікування, ти кажеш, шановні це люди, ми щось зробимо, але воно не стане. Ціна не зменшиться. Якщо так буде, і регулятор нам теж скаже, що йому це важливо, то цей закон можна внести просто в робочому режимі через депутатів. У нас іде зараз, наприклад, закон про НКРЄ, який нам треба до 1 січня прийняти. Якщо би я це робив, то робив би це від президента, тому що він це обіцяв, тарифи будуть зменшуватися. От, будь ласка, законопроект, який призведе до зменшення тарифів. Ми все порахували, ми вважаємо, що це реально призведе до зменшення тарифів. На яку суму зменшиться? На який шанс є? Чесно сказати, воно просто публічно, колеги, Хорошо, перепишемо текст закону, як треба. Ми говоримо зараз про суть ідеї. Да? У нас менша ціна на газ. В тарифі 80% ціни на газ. Все просто. Треба сказати, що якщо ціна нижча, треба, щоб тариф був нижчий. Проста ідея. Це можна зробити простим законопроектом, можна переписати, погодити з регулятором. Все ясно. Але хороводім. Питання в тому, чи це треба, чи не треба. Все просто. Питання наскільки? Давайте сядемо з регулятором, порахуємо. Наше передбачення 80-130 гривень. Це в відсотках скільки відповідає? 10%. 10-15%. За грудень місяць люди яку платіжку отримали? Високу.
Що таке висок? Вище, ніж минулого? Вищу, ні. Таку, як саме, як минулого року. А ми їм обіцяли, що вона буде... То вона не виросте. Ні, так вона ж не знизилась. Що нам, що вона не виросла? За газ знизилась. А за опалення? Ні. Я тебе отримую одну за газ, одну за опалення, і в мене буде дисонанс. В законі є колізія. Ми сьогодні розберемося до кінця дня і прийдемо з... Юля, люди, дивись, найголовніше, люди повинні отримати платіжку за грудень місяць. І там повинні бути вже зниження.